21 жовтня 2024 року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію номер 2567 «Пропаганда і свобода інформації в Європі», у якій висловила своє занепокоєння поширенням пропаганди, яка ставить під загрозу функціонування демократичних систем, загрожує спільним цінностям і людській гідності та рекомендувала державам-членам Ради Європи вжити відповідних заходів. Про це повідомляє Інститут релігійних свобод. У пункті 6 резолюції асамблея визнає, що для авторитарних режимів, таких як Російська Федерація, пропаганда є невід'ємною частиною їхньої війни проти демократії. Пар'є, посилаючись на свою резолюцію 2540, смерть Алексея Навального і необхідність протистояти тоталітарному режиму Владимира Путіна та його війні проти демократії, повторює свій заклик визнати, що Російська Православна Церква використовується кремлівським режимом як інструмент російського впливу та пропаганди. З причин, зазначених у резолюції, асамблея рекомендує державам-членам Ради Європи розробити цілісні стратегії протидії незаконній пропаганді та забезпечити ефективне реагування на поширення шкідливої, хоча й законної пропаганди. У цьому відношенні вони повинні, зокрема, визнати роль Російської Православної Церкви як інструменту російської державної пропаганди, а також оцінити та вирішити питання залучення релігійних інституцій, які використовуються для поширення кремлівської пропаганди у їхніх країнах. Нагадуємо, що у серпні 2024 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, частиною першої статті 3 якого діяльність в Україні Російської Православної Церкви заборонена, зважаючи на те, що Російська Православна Церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що вчиняють від імені Російської Федерації та ідеології руского міра. Від початку повномасштабного вторгнення Росії 1123 релігійні громади перейшли з Української Православної Церкви Московського Патріархату до Православної Церкви України. Про це повідомляє Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Від 24 лютого 2022 року до 1 вересня 2024 року на Хмельниччині свою підлеглість з УПЦ на ПЦУ змінили 279 релігійних громад, на Київщині 270 одна, на Вінниччині – 119, а у Волинській та Черкаській областях – по 76. На Закарпатті, Харківщині та в Києві лише 4 релігійні громади змінили свою підлеглість УПЦ на ПЦУ, на Івано-Франківщині – 3, а на Дніпропетровщині – лише 2. У Донецькій, Запорізькій, Луганській областях жодна релігійна громада не змінила свою підлеглість УПЦ МП. Станом на 1 січня цього року в Україні налічувалося понад 10 тисяч релігійних організацій УПЦ МП. З них 10 586 релігійних громад, 51 релігійний центр, 214 монастирів, 34 релігійні братства, 17 місіонерських товариств і 17 духовних навчальних закладів. Звісно, цей процес ще триває. Звісно, хотілося б, аби він відбувався швидше, особливо з ухваленням нового закону, нового законопроєкту, який розробили у Верховній Раді, який передбачає перевірки тих об'єктів, які не вийшли з-під контролю Української Православної Церкви Московського Патріархату. Ну, але от таку статистику зараз маємо. А от за кордоном до РПЦ почали ставитися дедалі обачніше. У Міністерстві внутрішніх справ Естонії оголосили недостатніми ті зміни, які внесла до свого статуту Естонська Православна Церква Московського Патріархату для розриву зв'язків з Москвою. Про це повідомляє тамтешні медіа. У відомстві офіційно повідомили ЕПЦ МП, бачите, майже як УПЦ, тільки естонська, що ухвалені нею зміни до статутів для дистанціювання від Російської Православної Церкви і патріарха Кирила є недостатніми, а запропонована нею нова самоназва також не може бути затверджена. Вплив Московського патріархату на Естонську церкву не зменшується ні зміною назви церкви, ні вилученням зі статуту ЕПЦ МП посилання на Московський патріархат, Російську православну церкву та патріарха. Зміни, як видно зі статуту, так і з супровідного листа, є лише фігуральними. І таке переформулювання статуту може, мабуть, лише зменшити ефект, але насправді вплив Московського патріархату залишається незмінним як в адміністративному, так і в канонічному плані, сенсі.
заявив канцлер Міністерства внутрішніх справ Тармо Міліцу у своїй доповіді вікарному єпископу Талінської єпархії Даніїлу. Одним з аргументів є те, що в оновленому статуті залишилося посилання на тому з 1993 року, якому прямо закріплено підпорядкування Естонської церкви Московському патріархату. В МВС очікують, що ви знову переглянете статут, врахувавши спостереження, висловлені у цьому листі, та ухвалите його у такій формі, яка повністю виключить афіліацію з Московським патріархатом та РПЦ, зазначив він. Окрім того, в МВС заявили про неможливість перереєструвати церкву з назвою Естонська православна церква, оскільки вона надто схожа на вже зареєстровану Естонську апостольську православну церкву, а також буде хибно створювати враження, що йдеться про організацію, яка об'єднує усіх православних Естонії. На додачу, МВС висловило зауваження щодо інтерпретації у статуті певних історичних фактів. Міністр внутрішніх справ Естонії ще у серпні висловив сумнів у тому, що нову назву Естонської православної церкви можна буде зареєструвати, та що її зміни до статуту достатні для того, аби зняти усі питання. Такою залишається ситуація, і знаєте, по тому, що зараз відбувається в Естонії, ми можемо бачити, що, направду, ось ці публічні декларації, якось та, над якою міркували у ПАРЄ, вони, можливо, дають свій результат, і, можливо, те, що відбувається в Україні, російсько-українська війна і робота наших дипломатів за кордоном теж дає свій результат. Тому що ми з вами неодноразово у наших етерах обговорювали, що російська православна церква – це частина російської пропаганди, українська православна церква Московського патріархату, це частина російської пропаганди. Завжди нею була і завжди нею буде. Тому що, нагадаємо собі, що існування в Україні УПЦ МП, яка підпорядковується російській православній церкві, це для них отака причина сказати, що ми якісь там з ними ледь чи не братні народи. А згодом, коли УПЦ МП вирішили заборонити, так, ну не УПЦ МП, а загалом ось той Московський патріархат, якимось чином скасувати приналежність певних парафій до нього, то згодом російська пропаганда почала завивати про утиски релігійних прав і свобод. Хотіла б я, аби вони коли-небудь заявили про утиски релігійних прав і свобод на тимчасово окупованих територіях, де вони знищують храми, у тому числі ті, які УПЦ МП підпорядковувалися, де вони в храмах зберігають свою техніку, своє озброєння, і де вони катують українських священнослужителів. Ну, але, знаєте, російська пропаганда про це точно говорити не буде.